Далі говоримо про роль жінок у плані відновлення України, а також вплив на жінок війни в Україні. Причому і на тих, хто лишився вдома, і на тих, хто виїхав, ну і, звісно, тих, хто на фронті. Це тільки частина тем, яким буде присвячена 24-годинна конференція про вплив війни Росії проти України на українських жінок і вплив жінок на війну. Про це і поговоримо із Ксенією Букшиною, журналісткою, експерткою з гендерних комунікацій. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Ксенія, вітаємо вас в прямому ефірі 1+1. Скажіть, будь ласка, якби я вас попросила назвати три найголовніші виклики для жінок під час війни, які б ви назвали? Перший основний виклик – це загроза базовій безпеці. Ми знаємо, що жінки потерпають дуже сильно. І немає в Україні, на жаль, зараз жодного безпечного місця для всіх людей, а для жінок особливо. Жінки потерпають від сексуального насильства, від гендерного зумовленого насильства. Жінки стають більш навантажені роботою, перенавантажені доглядовою працею, доглядом за дітей, волонтерськими справами. І в той же час жінки отримують менше за це коштів, менше можливостей. В медіа ми бачимо менше і менше через загальну маскулінізацію і мілітаризацію суспільства жінок-лідерок. Тому, якщо назвати ці проблеми, то це будуть вони. Але їх насправді дуже багато і набагато більше. От ми коли вас представляли, Марічка так сказала про те, що говоритимемо також і про вплив жінок на війну. А яким є цей вплив жінок на війну? От яким ви за оцей рік уже і один місяць, і два місяці, рік і один місяць ви його побачили? Дякую вам за те, що згадали це. Дійсно, наш марафон називається конференцією про вплив війни на жінок і вплив жінок на війни, тому що ми бачимо протягом останнього року, насправді протягом більше ніж 8 років, які триває війна, що жінки не є тилом, вони не є тільки підтримкою чоловіків, як це традиційно сприймається. Жінки наші на передовій у всіх фронтах, вони в армії, у нас 60 тисяч жінок в армії, і це безпрецедентно. Жінки також повністю роблять всю роботу, вони волонтерять, вони допомагають, вони знаходять кошти, вони адвокують, вони на міжнародній арені добиваються підтримки коштів і в тому числі воюють за зброю, добиваються цієї зброї. Тому, на мою думку, на думку команди і на думку багатьох експерток, це також важливо комунікувати, що жінки не тільки постраждалі у цій війні, це важливо, і про це важливо говорити, про наслідки війни на жінок. Але це нові лідерки, і насправді війна формує для нас таку можливість дійсно досягти гендерної рівності і рівності всіх людей. Тому що якщо жінки воюють на рівних, то відповідно вони ми маємо про це на рівних говорити. Тому дякую вам дуже за це включення, за можливість говорити про марафон. А про що взагалі говорить ця цифра в 60 тисяч жінок, які воюють? Тобто, чи ми вже як країна, яка рухається в бік Європейського Союзу, маємо якісь здобутки за ці роки незалежності? І от, власне, невеликий або, можливо, і великий їх прояв – це і є ці 60 тисяч жінок. От як ви оцінюєте? Я вважаю, що це в першу чергу сигнал того, що жінки готові вкладатися в боротьбу, в наближення перемоги наповну. Чи готова для цього армія? Є питання, і ми в тому числі про ці питання сьогодні говоримо, про те, що гендерна рівність – це не питання одного дня, це питання дуже системної роботи, яка має бути, яка дійсно на часі. Ми чуємо, що гендерні питання – це щось після перемоги. Ні. Якщо ми маємо жінок в армії, якщо ми маємо жінок, які воюють на всіх фронтах, то ми прямо зараз потребуємо серйозно підійти до цього і говорити про те, що в тому числі жінки мають приймати активну участь у планах відновлення, у тому, якої для нашого суспільства є перемога і яким є нове суспільство. Тобто це вікно можливостей, і ми в тому числі сьогодні про це говоримо. От я просто хотів уточнити, можливо, ви неправильно зрозуміли моє запитання, чи не здається вам, що ми вже вступили в еру цього нового суспільства, де у жінок починають з'являтися ці права, про які от ви в тому числі говорите? Мені здається, що говорити про це, про те, що це сталося, на жаль, рано. ОБСЄ нам давали 120 років до гендерної рівності до початку повномасштабного вторгнення. Зараз ця цифра декілька разів примножується, тому що дуже багато загроз для жінок, в тому числі домашнє насильство, всі види гендерного зумовленого насильства через війну
посилюються. Так, це процес, ми до нього йдемо, але ми маємо говорити і не забувати про те, що це системна робота всіх, хто включений в процес – держави, громадського сектору, бізнесу, активістів і в тому числі журналістів. І тоді в якийсь момент ми побачимо, да, процес іде, є зрушення, але до рівності, на жаль, нам ще довго і тому працювати нам багато. Пані Ксенія, от ви згадали про домашнє насильство, і вочевидь під час війни його рівень збільшується, тому що жінки страждають не лише від насильства з боку окупаційних військ, а в своєму просторі так само можуть страждати від домашнього насильства і менше мають можливості чинити спротив через фінансову обмеженість, через обмеженість в пересуванні. Що б ви їм порадили під час воєнного стану, куди краще звертатися, якщо такі потреби виникають? Обов'язково треба звертатися, обов'язково треба говорити, і це є теж одна із проблем, те, що насильство табуюється, і жінки самі стидаються звертатися через те, що зараз не на часі, зараз всі воюють. Але якщо вам потрібна допомога, будь ласка, звертайтеся до громадських організацій. Зокрема, працює гаряча лінія організації «Ластрада», яка є партнером в нашому проєкті, партнером в нашому марафоні. Звертайтеся. Є можливість анонімного звернення. Ви завжди отримуєте підтримку і допомогу, тому обов'язково говоріть, обов'язково шукайте підтримку, обов'язково шукаєте громадські жіночі організації, яких зараз багато, і їх стає більше, і не може це толеруватися, замовчуватися. Це ненормально. І ми також над цим будемо активно далі працювати. Ксенія, в противників гендерної рівності, або тих, хто не є великими фанатами взагалі цих ідей, зараз з'явився такий закид в бік жінок, що, мовляв, де та гендерна рівність, коли жінки можуть безперешкодно здебільшого виїхати за межі України, а чоловіки – ні. Як ви відповідаєте на такі закиди? Я вважаю, що це маніпуляція. Жінки дійсно більше за чоловіків в першу чергу страждають, тому що страждають їхні діти, вони фізично страждають. Тому мені здається, що противники гендерної рівності просто їм не вистачає бази дослідницької фактів. Тому що гендерна рівність – це не просто про права жінок і про їхнє владнання. Це про те, що економічні, в тому числі, переваги отримує все суспільство. Тому що жінки більше піклуються про свої громади, їхнє владнання несе більш соціальну стабільність їхнім регіонам, їхнім дітям. І в тому числі чоловікам, які отримають рівноцінних партнерок, а не просто якби мають закривати потреби всієї родини. Тому мені здається, що ми в тому числі маємо про це говорити, що гендерна рівність – це не примара, це дуже конкретні соціальні, економічні, інституційні зміни, які призводять до того, що нашим дітям буде краще жити, нам всім буде краще жити, буде жити безпечніше. Тому я просто бажаю людям вивчати більше досліджень, більше читати і менше маніпулювати, менше боятися слова «гендер». Чомусь якихось інших речей ми не боїмося, а ми боїмося слова «гендер». Ну, мені це здається достатньо дивним. Пані Ксенія, і наостанок, чи ці стереотипи і стереотипне мислення про жінок і стосовно їх ролі у суспільстві війна загострила? Безумовно, загострила, тому що, на жаль, я вже про це казала, жінки в медіа в основному зараз демонструються як постраждалі. Вони віктимізуються. Це логічно, тому що коли ми читаємо новини про сексуальне насильство, ми не можемо про це говорити. Але в той же час ми маємо комунікувати дуже-дуже-дуже активно ідею про те, що жінки-лідерки наближають перемогу, змінюють цю війну. І, на мою думку, взагалі надання жінкам максимальної кількості ресурсів, важелів, дійсно цю перемогу наблизить. Тому що правозахисниці, юристки, адвокатки, експертки, журналістки, які роблять неймовірну роботу, дійсно за цей рік досягли дуже крутих результатів. Ми сьогодні про них говоримо, і я хочу, щоб цей процес не припинявся. Пані Ксенія, дуже вам дякуємо. Ксенія Букшина, експертка з гендерних комунікацій, директорка громадської організації «Інститут конструктивної журналістики і нових медіа», була з нами на прямому зв'язку. Дякую вам.